Чим ви торгуєте? Фальсифікатом чи оригіналом? А ми рахуємо гроші, які маємо заробити. Врожайність плюсиком. 10-20, буває 30%. На наступний рік соя може згоріти. Я Олег Гробець, себе позиціоную фермером. Можливо, займаюся багато чим і декого дивує, як ви з одного почали іншим займатися, але воно одне тягнуло інше і взагалі воно пов'язано як одним таким клубочком. Бо то, що я з маличку, і тепер для мене оце там сіяти, збирати, як працює техніка, дивитися, як це золотисте море таке, або хмарка от по ньому там біжить. Оце надає таку внутрішню насолоду, і в цьому є такий як невеличкий то сенс життя. Свої займаємося на інші років з 5-6, а зараз в основному це в нас соя і на цільникових полях соняшник. Але, можливо, в цьому році ми вже будемо сіяти озиму пшеничку. Так, для того, щоб зробити пробний посів, напрацювати певну технологію, щоб на наступний зміняти вже сою посівами зерновими. Щоб помінялася трошки структура ґрунту. Це от буде Аполло. Він витримує раундап, скажімо так, по-простому. І в нього непогана врожайність. А при невеликій технології нашій зменшуємо кількість обробок. Тобто мінімум. Ми хочемо зібрати 3-4 тонни з гектара. Тоді головна задача правильно вибрати гербіцид для того, щоб забрати бур'ян. Бо в першу чергу насіння, а вже інше, це якщо чисті посіви, то це значить вже буде врожай. Ми шукали Геліус Екстра. Це наш український виробник, от ми його шукали, я поспілкувався з багатьма, і дуже багатьох його просто не було, пропонували інше, все. Я кажу, ні, вибачте, мені тільки лише такий треба, ми хочемо побризкати один раз і забрати весь собі бур'ян на весь сезон. Мені рекламка вискочила по Fermin.ua, я набрав, і так, в розмові, підробок вже ж багато. І зразу почав такі дурні питання давати. Ну, дурні – це ті, хто не розуміється. Я кажу, так, хорошо, скажіть, яка вага каністри? 20 літрів, ну, яка вага? Ну, Кріна уточнила, каже, 29 кілограм. Я кажу, ага, ну, все, хорошо, відправляйте. Все, вони відправили. Нова пошта питає, виглядати будете? Я кажу, да, буду. Я кажу, візьміть одну і поставте мені на вагу. Побачив я вагу, каже, все, тепер ми забираємося. Ми спрацювали. На третій день ми вже бачили результат, і вже всі сусіди там, чим бризкав, Геліус. А нас щось не взяло, я кажу, ну я ж не знаю, де ви купували. Я кажу, якби ви купували там тих, що ми купували, то було б точно такий самий результат. Ну, я однозначно сучасний, тому що якщо я був би тим, то я тільки лише би сидів за кермом трактора, комбайна, авто, був би чорний та як цей, і світу не бачив. За 10 хвилин. Сучасність – це от якраз є комунікація. Тобто, їхати не треба, мають мені все привезти. Оце є сучасність. Треба знати, куди позвонити, кому, кого попросити, або кому поставити чітке задання, питання і отримати правильну відповідь. При виборі гербіцидів, так? Так. Існує якийсь секрет? В оригінальності. Так. Щоб не попасти на підробку. Бо то, що ти коли купуєш каністру, вона, наприклад, якщо це Геліус Екстра, 20 літрів, 29 кілограм. Дуже важливо, на якій основі зроблений цей гербіцид. Тобто є на одних солях, є на інших, як вони будуть працювати. І є дуже важливий момент. Це pH води. Просто коли я вапнюком займаюся, я знаю, що таке ґрунт, я знаю, що таке pH води. І що таке бур'ян? Це коли є восковий наліт, який захищає бур'ян від гербіцида. Треба просто мати хороше насіння, якісний гербіцид. Щоб не купити підробку, де, наприклад, є певна кількість одного інгредієнта, але немає антидота. В кожному препараті є антидот. І
якщо нема правильного того антидота, то воно може дати після дії. На наступний рік соя може згоріти. Або там пшеничка може випасти, от вона виросла, вона почала коститися, тут вона почала випадати. А що з генно модифіковане є у вас? Якщо чесно сказати. Чесно. Соя, то, що кажуть модифіковане, це просто, ну, нам так викривляють інформацію. Люди ж туди ж нічого нового не додали. Просто вивели, що вона може бути стійка до певного препарату. І сказати, що сьогодні генно модифікована соя, там, що вона шкідлива. Колбаску їдять всі, така смачна, що аж, наприклад, от ми сіємо, це 90% у нас посівів по Україні, це є генно модифіковано. Але, як і будь-яка інша культура, вона теж любить вапнячок, вапняк. Вроді би таке, ну, вапноти, все, що там в нього хотіти, але він є реагентом хімічних процесів, хімічних, фізичних, в ґрунті. Можна сказати, це не то вапно, що ми бачимо на ринку. Ми просто його називаємо, кажемо, от вапняк. А це руда, яку добуваємо з надр. Тут, от, якщо дрібненький, а то такий, як моноліт здоровий, там от один кусочок, це такий, як оцей бік-бек. Тут, наприклад, це гранулка, а тут такий моноліт. І він є кількох видів вапняк. А, Б – це категорія, це тоді, коли там з глиною, вони йдуть на одні цілі, Б там йде на інші, а категорії А – це вже йде, наприклад, там на металургію, ну він йде в вигляді там от такого камня. Оцей от на вигляд такий от простий, там якісь там камінчики чи гранулки, такої, не, скажімо, невирівняної форми, наприклад, використовуємо у полі для розкислення ґрунтів для покращення водяного і сольового pH, для того, щоб в ґрунті проходили певні процеси, які одні солі переводять в інші, і вони є доступними для речовини, і забрати важкі метали. А вже є в мене інший, я його називаю так, як збагаченим, меліорант гумат, то, що там додається гумінної фольгової кислоти, то він має вигляд трошки інший, там гранули. Взагалі-то вапняк – це самий основний, навіть не такий решта бур'ян, як сосонка чи хвощ польовий, який заважає рости сої. Якщо він заглушив сою, все, урожай ноль. Основна перевага – це те, що нормалізує pH – сольовий і водяний. Друге – реагентом. Забирає важкі речовини на себе і дає рослині достати ті, які треба для рослини. І третє, є такі мікроелементи, що це практично там ціла таблиця Менделєєва. Я всім говорю, є селен. Раніше ні наші люди не знали, що там дідушки, бабушки, що там щитовидка є, що йоду не вистачає, якісь вітаміни, як це так, що змінялося в цьому. Корови ті ж самі, свині ті ж самі, пшеничка вроді би та ж сама, це все, але щось в нас є проблема. А проблема в тому, іменно в мінералізації, хімізації. Які проблеми під час використання вапняку? Проблеми, значить, якщо менше фермера, то вони кажуть, нема чим нести. Якщо чуть крупніше, вони кажуть так, внеси, ми тобі там заплатимо і за те, і за те. І сама головна така проблема – це стереотипи, що тільки лише мінералка має все дати, більше нічого. А то, що природні дає краще, ніж мінералка, ну, багато його всипати не можна, треба просто в міру, ну, кожен рік. Як зміни в кислотності ґрунту після внесення вапняку впливають на врожайність і якість ваших культур? Врожайність плюсиком. 10-20, буває 30%. А це є суттєво. Плюс якісні показники. Коли ти мінералки не дав, у тебе протеїн є. А коли там сипав і побризкав, щось зробив, а протеїну нема. А це є важливим, це є цінова політика. Зараз працюю над тим, що хочу тут поставити невеличку гранульовану лінію, тому що навіть коли сусід приїхав і каже, мені не підходить, бо в мене розкидач модний, мені треба на 30 метрів розкидати. Він бере під посадку цукрового буряка, під посів, під вирощування, і він його сипе 4-6 см, бо тому що він вже прийшов. Він сипе мінералку, ну і треба сипати це. Бо якщо після буряка буде щось інше, то там будуть інші проблеми. І тому він вже на старті знає, що їх треба рішати вже. От він сіє, він вже і цю проблему як вирішив. І от той гранулятор, який я собі замовив, він якраз буде таким, що буде третій, що він буде вигляд мати, скажімо так, як оцього, ну в нього гранула буде 6 мм,
І буде розкидати йому те, як він хоче. Мені там зараз виготовляють сам гранулятор, компактор. І я просто використаю з цієї, скажімо, лінії загрузку, вигрузку. Це то, що так, щоб було. І, можливо, десь буде дробілка для передроблення відходів для повторної переробки. А як ви для сої своєї вапняк застосовуєте? Там, де от такий проблемний, де, наприклад, дивися, там одна сосонка росте, то під оранку 250-350 кг, і весною перед посівом, після культивації, просто поверхово я розсипав там, наприклад, 100-150, я на око. І тоді, коли сівничок йде, воно одразу змішувалося. Все. Я навіть на присадибній діляночці, там, де домашня картопля, це все, я розсипав собі вапнячок, бараболька перестала хворіти всередині, там, де таке черненьке, хвороби вже нема. І вона чомусь на вкус починається смачніший бути. Не знаю, може то надовано, але мою картопельку то всі їли, ніхто не жалувався. В жилинцях взагалі мені нічого не давали, нічого не цей. Всипав я 3,5 центнера перед самим посівом, просто по ґрунту вапнячок. Ми посіяли, і там була, ну, мабуть, така, як оце. Бо тут ми дали там майже 100 кілограм при посіві. Але за рахунок того, що в тому році була соя, можна вирвати, я можу показати, що таке бульбашки, які утворюються в коріння, які дають їй можливість рости. І якщо от взяти, це азотофіксуючі бульбашки, дивіться, вони всі живенькі, всі гарненькі, це все. Це то, що дає, скажімо, нам урожай. І якщо от взяти, от порахувати оці бобики, от ви можете порахувати, якщо починаю от знизу, от там от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, 20. Такі вже видно, що вони є. І отут там з вершка, і отут по всьому цьому ще буде, ну, штук з 10 цих бобиків. 60 бобиків. Ну, хотілося б мати 80, бо в сусіда нарахували 80. То ми би хотіли би і 100 мати, але будемо дякувати Богу, то, що є такий урожай, і та густота нам має дати, наприклад, той урожай, який ми хочемо отримати. Якщо на сьогодні найбільша проблема – це людський фактор, треба працюючих, деколи нема з ким працювати. А інший, що багато людей в зв'язку з тим, що шукають, як вони мають підзаробити, вони роблять просто фальсифікат. І це теж дуже є велике. Можна без добрив посіяти, але якщо ми не заберемо гербіцидом бур'ян, якщо ми потім, до речі, від шкідників на сою в Україні препарату нема. Бо, тому що нема. Його не завозять. Можливо, він дорогий, або, можливо, ще з таким не стикалися. І тоді ви думаєте, хто що як має там спасатися. Бо від хвороб є, можна працювати, а от від таких як від шкідників, от хорошого, наприклад, наш виробник Helios Extra, це самий класний, він не хуже оригінального раундапу, але тільки в 3 рази дешевший. А ми рахуємо гроші, які маємо заробити. Я коли до вас телефонував за Helios, я потім сусідам просив ще це, бо вони от приїхали, вони кажуть, замов, будь ласка, а ви можете наперед просити мене? Бо, ну, є такі моменти, що я купую, ну, роздаю там, там, наприклад, там Руслану, Петровичу, Василю, бо вони кажуть, ну ти знаєш, як спитати, ти знаєш, як проконтролювати. Вони кажуть, а що ми там заплатимо, а ми, що ми можемо спитати? Кажуть, ну що ви можете спитати? Так прямо спитайте, чим ви торгуєте, фальсифікатом чи оригіналом? А якщо платформа та ваша, то вона тільки лише оригіналом буде, бо то, що ви можете спілкуватися напряму. І тому, коли в виборі, я був впевнений на 200%, що приїде то, що треба. Та не сижу на місці просто. І нема такого, що от я маю тільки лише сіяти і збирати. Якби я це тільки лише би всі збрав, я би не займався вапняком. В чесності, порядності і не говорити, що ви барани, а я саме такий розумний. Навіть якщо він баран, йому правильно донести, що він має зробити, і він це зрозуміє. Що якщо ви поважаєте своїх працівників, так, і готові платити їм нормальні гроші, вони будуть робити свою роботу добре.
І цю мудрість вам сказав ваш тато. Да. Да, бо то, що він в свій час працювавши, тоді були колгоспи, і тоді з'явилася оренда, він нарахував людям зарплату, і зарплата від їхнього виробітку, тобто вони вклалися в роботу, вони виклалися там не то, що на 100, на 200, на 300%, їхня заробітна плата вийшла скільки раз вище, як голови колгоспу. Людям зарплату зрізали, батько стояв на своєму, вони його не підтримали, він тоді і пішов. Як ви хочете, щоб до вас відносились, ну, ставились? Гарно, з повагою, я так само. Якщо до людей ставитися, зробили помилку, в мене так, зробив помилки, є можливість виправити, виправляй, не чекай мене. Не можеш без мене, виправи її зі мною. Не можеш зі мною, виправи її з іншою людиною, але її виправи. Ну, бо то, що я от з такого працював на наших українських тракторах, і свій час вони гарно розвивалися, і був досвід, де трактор відпрацював майже 20 тисяч мотогодин. Тобто для трактора це капець, це до першого капремонту. І це був наш український Південмаш. Я собі придумав, я маю скласти трактор. Наприклад, на цьому тракторі буде 12 передач. І так, щоб собі трошки здешевити, я наш звичайний СМД-вський двигун, який буде 120 коней, десь 130 повинен видавати. Турбінка така потужненька, вона має надувати його добре. І додавлю ось цей радіатор повітряного охолодження на турбінку. Тобто додавить, я думаю, ще з тих пару коней. Єдине, ще, що тут не вистачає каркасу, це повітряного фільтра. Бо то, що він там буде запітуватись, я хочу на ньому поставити іонізатор повітря. Тобто дощ як прийшов, легше дихати, легше працювати буде. Значить, основний виклик це була ось ця запчастинка. Тому що мені трансмісію треба було іменно з цим двигуном з'єднати. Зробили мені за дуже швидко, бо я позвонив на ТІПРО і попросив, вони буквально за тиждень мені її відлили. Відлили, каже, єдине, що ми говорили, що кілька моментів, якщо мені треба буде підігнати, їх вже буду підганяти на місці в ручному варіанті. Думку про нього я носив десь майже 4 роки, а фактично його десь оце складаю десь півтора місяця. Ну, тобто так, щоб там одне привезлося, друге відчистив, підготовили, зібрали, покрасили. Кожна деталька практично де підгоночка і збираємо собі повністю всі ці. Бо, наприклад, тут радіатор там запитався правильно, тут кріплення до цього, що коли прийде свій час, я думаю, це буде не останній трактор, який я складаю. Наші трактора були саме кращими, наші сівалки були саме кращими. І якби за Союзу Россельмаш не більше Могориш завезла в Москву, то наші Славутичі б їздили по всьому Союзу. Тому що вони набагато кращі і конкурували з класами. Було десь так, от я питання так, що я звіз, і воно так лежало на вулиці, це все, я вже зрозумів, що новин, що нічого не буде. Але щось я ходив і думав, та ні, я для чого її звозив? Все-таки ти буду збирати на маніпулятор сюди. Наймив механіка, але контролюю кожну всю роботу, бо то, що я собі бачу, як я маю то зробити. Ми його вже запуск робили, двигуна, все, включали передачі, правда, без коліс ми там попідставляли, що можна було подивитися, ну, поки їде вперед, назад, так що сидить. Обдумати все спочатку. Це саме головне. Це так, щоб якщо почати, то щоб не ставити. Коли я всім кажу, що в мене має бути кабіна на подушках, повітряних подушках для м'якості, то все, не думати. Але це буде слідуючий етап. Нехай воно запрацює, тестую в полі, як воно працює, і вже тоді буду тримати подушечки, тобто, щоб було комфортніше їхати і можна було працювати на яких невеличких склонах, бо то, що в мене земельні ділянки на таких, бо фактично я його робив там під певний розкидач вапняку. Думка правильна, і я думаю, що коли я зроблю такого невеличкого, майже Т-150, ну він буде і маневрений, і, скажімо, ми тут пробували нагріти двигун, 40 хвилин він працював, там ну, літрів 7 до 8 він спалив, тобто це по витратах пальному досить низько. А вже потім йдемо якісь модифікації думати, робити. У 2004 році це якраз всі розвалилися, після 2003 року, коли була суперпосуха, коли ціни пригали,
А в 2004-му в мене були певні показники за 2003-й. Тобто, якщо всі списували, то я повністю урожай не списував. Я збирав урожай. І на тодішній момент під моїм керівництвом було майже 1150 гектар. Головне відносини. Ну, тобто, відносини до працівників, відносини до партнерів. І якщо робити все правильно, то має бути все ок. Якщо мати гарні партнерські відносини, якщо підтримувати, в мене є один сусід, де всіх дивує, що у нас земля на одній території, а ми не соримося. Важкі часи. Дуже просто. Хто в нас фермер? Той, хто був трактористом, комбайнером, водієм, або просто десь підріс з батьків і почав фермерувати. Які плани на майбутнє стосовно, ну, стосовно вирощування сої, які цілі є? Ну, план. Хочеться побільше урожаю, ми по чуть-чуть збільшимо земельний банк. Якщо є кому працювати, то буде і урожай. Якщо нема кому працювати, то все. Щоб займатися будь-якою культурою, якщо ти хочеш сіяти щось збирати, ти маєш любити цю землю. Якщо ти будеш її любити, то воно тобі буде віддавати. Фермер, бізнесмен, дорадник, батько, хитрун.